Друзі, вітаю вас на першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Ну і хочу, звісно, традиційно, як ми робимо це завжди, подякувати нашим захисникам, які роблять це можливо задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні. Щоб ми з вами, коли зустрічалися, розмовляли виключно на мирні теми, щоб ми могли вночі спати спокійно, щоб вони могли повернутися додому і спати, і займатися своїми справами мирними, абсолютно. І щоб вся наша країна жила у мирній часи. Тож, дякую нашим захисникам. Не забувайте, будь ласка, їх підтримувати. Для них це важливо. Ну, а прямо зараз будемо говорити про важливе, про наше з вами здоров'я. Бо вони там нас захищають, а ми тут повинні працювати і захищати себе і своїх дітей, і піклуватися про своє здоров'я. Сьогодні в нашій студії найближчий час на інтерв'ю дня Наталія Мовлянова, лікарка-інфекціоністка, доцентка кафедри інфекційних хвороб Одеського національного медичного університету. Вітаю вас, пані. Вітаю. Дякую, що знайшли час поспілкуватися про нас, про пацієнтів, про пересічних громадян, які поки не хворіють, але шанс завжди мають. На жаль, і зараз дуже багато інформації по телеграм-каналах пройшлося, що, мовляв, новий ковід до нас спрямує. Є, от у нас на телестудії, можу сказати, що декілька людей захворіли, ну просто секунду, раз їх нема, температура, вони лежать вдома. І вже там 4-5 днів маленька така епідемія на підприємстві. Чи дійсно новий ковід знов до нас повертається? Ну, ковід, він нікуди не зник. Взагалі-то. Дякую. Нам з цим жити. Так, да, нам жити з цією інфекцією. І це вірусне захворювання. Угу. Вірус, ви знаєте, що віруси, вони дуже швидко змінюються. Коли вони з нами, вони змінюються. Угу. І зараз, як то відмітили в Україні, трошки він відрізняється, але це вірус ковіду, ну, можливо, він змінив свої якісь якості. Так? Він підлаштовується так, під нас. Так, він підлаштовується під суспільство, він підлаштовується під людей, які вакцинувалися. Так? Він взагалі підлаштовується. Угу. І зараз, ну, зарепортували кілька вірусів, да, кілька хвороб, кілька, як... Людей, які захворіли, да, де побачили, да, що іменно, він... Іменно суто цьому, да? Да. І за наказами Всемирної організації здоров'я, да, да, зараз тільки спостерігають. Це нічого, тільки та, початок, да, да? Це тільки початок. Не треба робити якісь дурниці, панику якусь. Ну, да, впадати. Це ковід, ми з ним зараз живемо, і він визиває хворобу. Це... А виходить, що ковід може бути не тільки взимку, не тільки коли прохолодно, а ще й влітку? Так, віруси, вони взагалі живуть. І, на жаль, може бути і грип, і зараз, і можливі такі, як дитячі, дитячі інфекційні хвороби, такі, як вітряна віспа зараз також спостерігається. Потім бактеріальні якісь інфекції. Ну, вони можуть бути, але не більше або менше. Розумієте? Зараз, скажіть мені, будь ласка, ну от зараз людина відчуває себе погано. Зрозуміло, що 2 роки ковіду нас вже навчили, що ми не там ковтаємо відразу якісь антибіотики, ми відразу телефонуємо своєму сімейному лікарю, подзвонили, він вже каже, або направляє нас здавати кров, на те, чи це ковід, чи це не ковід. А щеплення? Чи треба зараз робити щеплення? Людина зараз почитає телеграм-канали. Новий ковід під назвою «Флірт». Дуже красива назва. Так, так. Побіжу, я зроблю собі щеплення. Якесь там 4-те, 5-те, 10-те або взагалі перше. Чи треба зараз щепитися? Розумієте, зараз отак от безглузда робити, да, і біжати на щеплення не потрібно. Так. По-перше, заспокоїтесь. Абсолютно вірно, да. Якщо ви не щепились взагалі, вас або там як
то кажуть, ліве щеплення, да? Краще щеплення зробити, і вони в нас в Україні є, вони безкоштовні. Так. Але потрібно, якщо там людина нервує, да, і якось так думає, що робити, контактувати з сімейним лікарем. Тому так. що, якщо людина не робила взагалі жодного щеплення, ну так, краще вакцинуватися. Захистити себе. Да, да, тому що вакцинація, вона показала, що якщо було за правилами, якщо людина була, ну, все підтримувала, притримувалась всіх умов, да, і людина щеплена, то, звичайно, в такої людини краще, легше. В нього да, був да, ковід, якщо і да, був, да, та, якщо то був, без там яких, ну, я от, без наслідків. Да, ну, я, ну, це можливо соромно казати, але я маю якусь також хвороби, та? Ну, як людина, я ну, людина, да? Я працювала багато з хворими, і також я прийняла, ну, це я медичний представник, і я викладач вишу, ну, не можна порушувати правила в такому сенсі. Я вакцинувалась, і також я працюю з людьми, і я з дітьми переважно, з дітьми та з молоддю. Я хворіла на ковід, але я була вакцинована. Я була впевнена, що ця вакцина мені допоможе, цей імунітет мені допоможе, тому що якщо б я не була щеплена, ну, я б мала проблеми, я знаю. І щеплена людина, якщо вона пройшла весь курс цієї вакцинації, вона якось контактує з сімейним лікарем, і вони рішають, чи потрібно її вакцинувати, чи ні. Нова вакцина, розумієте? Тому що є контингенти, яким краще вакцинуватися. Контингенти за працею. Да. Це ті люди, які працюють з багатьом, з багатьма кількістю людей. Да. Да. Наприклад, вчителі, да, да. або військові. Продавчині. Або, так, обслуговий цей да. персонал. Да. Вони вирішують з лікарем, і вони можуть привитися. Але це, ну, якби, індивідуальна справа. Ну, це сімейний лікар, все да. ж таки повинен да. знати. Да. Да. Якщо хроники. Є люди, в яких хронічні хвороби, наприклад, цукровий діабет, ми це все знаємо, або онкохвори, да? Їх потрібно захищати. Таке також вони вирішують все питання з сімейним лікарем. Ну, отак. Тобто, обов'язково, якщо ви себе почуваєте зараз погано, треба зрозуміти, що це не 100% ковід, це може бути кондиціонер, все, що завгодно. Переохолодження може бути. Або да. як вживав там щось холодне в їжу. Да? Або з ким-то, ну, не потрібно зразу думати, це що це ковід. Це може бути вірус, який ти можеш просто підхопити ну, звичайно, десь завгодно. Та, да. а, інші віруси ніхто не відміняв. Да. Там дитячі інфекційні хвороби ніхто не відміняв. І інші хвороби також. Не нервуємо, телефонуємо своєму сімейному так. лікарю, потім він або направляє вас на здачу крові, да, або там просто каже щось, да, там, що да, треба зробити, і да. все. Він знає ваші хвороби, ваші історії. Також, я перепрошую, також не то, що, якщо ти ну, хвилюєшся, тоді залишайся вдома. Залишитись вдома, да. якось відокремтесь, та? Вживайте багато води, зараз тепла вода. Да? Не холодна, не з холодильника. Ні, з холодильника, не з льодом. Пійте води, дічку і залишайтесь вдома. Компот, який зараз можна наробити собі. Ну, можна собі, так. Да. Ну, розумієте, також не можна казати компоти, тому що люди кинуться і там мають, ну, не можна. Вода або Проста чай, вода. Да, або теплий чай, це добре. І також не потрібно себе навантажувати. Якось, ну, люди думають, що, ну, останусь вдома і буду працювати, хатня працівниця така, знаєте, господарочка, вона буде щось там мити, збирати або біля горячий цех, там, їжу якусь. Не, лягайте, відпочити і полюбити себе. Трошки, і коли вже, ну, трошки відпочили, там почули щось там зле, да? Ну, телефонуйте і одразу телефонуйте лікарю. Все йде. Не треба пігулки там якісь, ну інші, розумієте? Да, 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 як у минулому році це зробили. Ні, в коєм разі. Краще, а пігулками щоб дійсно можна робити собі зле, да?
Ну так, звичайно. І навіть парацетамол, який вживають безглузда, теж можете наробити якісь дурницю. Тому консультуватись з лікарем. Зараз в них є зв'язок, вони можуть відповісти. Так, це дуже зручно. Дійсно, дуже зручно, що є сімейні лікарі, які постійно на зв'язку, практично 24 години. Я знаю людей, які прямо вночі, зараз тяжко під час комендантської години викликати швидку. Вони телефонують лікарю, і він навіть по телефону вирішує якісь питання, що можна зробити. А там або вже сам визиває швидку допомогу тобі, або до ранку можна потерпіти, і все буде добре. Тож сподіваємось, що у вас буде все добре. Не нервуйте. Це перше. Гаразд. Окрім цього ковіду, які ще інфекції зараз можуть нас чекати, і що треба зробити, щоб не захворіти прямо влітку? Ну, знаєте, коли взимку заболів, ну то таке, а коли влітку захворів, ну якось воно переноситься тяжко. Так, ну зараз спостерігаються такі сезонні хвороби, кишкові. Кишкові хвороби, які передаються фекально-оральним путем, або там харчові токсикоінфекції, то щось отруєне якесь. Також, ці воздушно-капельні інфекції, ну це наші інфекції постійні, які постійно спостерігаються влітку. Купались в морі, щось глотнули цієї водички, або їли на пляжі їжу якусь, яка там час, тривалий час була, у сумці, де сутербинці. Або не помито нормально. Ну так, руки немає, то також туалету немає, або то після туалету не помив руки, і от таке спостерігається. Ви багато працюєте з дітьми. Так. Зараз діти, вони стали більш міцні чи слабкі. Ну, взагалі, от за 2,5 роки війни ми відчуваємо, що дуже багато людей стали слабкішими. Психологічно тяжко, і люди, будь-який чихнув на нього, і все, і він помирає. А діти, які вони зараз? Ну, по-перше, я скажу так, що мій контингент, він більш за кордоном, і вони приїздять або повертаються назад. Я не можу сказати. Навпаки, є мами, які більш уважніше ставляться до дитини і вакцинують, щеплення отримують за кордоном, тому що вони якби впевнені. Ми зараз не можемо, як-то їх там перевчити, що в Україні нормальне щеплення, як європейське. Вони чомусь довіряють більше Так. Але якщо вони довіряють, хай щепляться. Тому що в різних країнах в них більш такий ширший календар щеплень. І, можливо, в нас, наприклад, немає щеплення від ротовірусної інфекції. Ну, не може наша держава оплатити. А рядом є, біля нас є держави, в яких ротовірусна безкоштовна в календарі вакцинації, в календарі щеплень. Вони питають, чи можливо, якщо за віком можливо, тоді хай отримають. Також від менінгококової інфекції Європа, там Штати, вони також вакцинують. Вітряна віспа також. Ну, наші молоді, вони якось так, вони лабільніші, мобільніші, і вони, якби переорієнтуються. Так, швидко, так. А тут, я не можу сказати, що діти стали або хуже, або лучше. Не можу. Ну, діти, ще є такий момент, доросла людина, вона відчуває стрес. І вона якось думає, що діти, вони трошки легше це переносять. І такі ж захворювання, я не можу. Спочатку війни була така, якби в мене взагалі не було пацієнтів, тому що всі діти були здорові, не здорові. Вони виїхали. Вони виїхали та не зверталися від цього шоку. А потім пішло, і воно пішло, і якось так от зараз іде. Нічого нового, тобто діти і хворіють. Діти хворіють, діти ростуть, діти набирають вагу, якось так, діти
живуть. Угу. І потрібно, я кажу родичам, що потрібно подовжувати життя. Це ну, життя, і не можна зупинитися, і не можна якось так. І годувати да. потрібно, угу. і гратись, і радіти, і радіти. Да, да, все. Да. Ну, так. Ну, зараз, напередодні 1 вересня, діти збираються до школи, залишається практично місяць до того, як діти підуть до школи. Зараз ми йдемо 2 вересня, бо він пропадає 1 вересня на неділю. Як підготувати малечу до того, щоб вона пішла до школи? Треба щепитися обов'язково, все зробити. Чи треба зараз от прийти до за цей місяць обов'язково встигнути прийти до лікаря, щоб дізнатися, що моя дитина готова до школи? Ну, є такий момент, що за правилами дитина, коли відвідує перший рік да, в школу, вони повинні пройти лікарську комісію. Да? І вже дитина, мама буде знати, що, які є, да. є проблеми, да. але не. Також до початку школи вони якби закінчують такий пласт щеплень. Тому дитина якби взагалі вона підготовлена. Угу. Так? Щоб мама ну, може сказати таке ну, особисто, щоб дитина підготувати дитину з цих правил гігієни. Угу. Тому що першачки і потім, та і юнаки такі, вони ж якби забивають про гігієну. Да, про гігієну. Да. Ну, щось особливе, якісь вітаміни, лічно, ну, от особисто я не радію. Я кажу, ну, також діти будуть хворіти, тому що вони особливо перший клас. Тому що вони змінюють колектив, розумієте? Змінився колектив, інші віруси, бактерії, і вони зустрічають, і їх імунітет працює. Так. Да. Тому не треба хвилюватися. Потрібно за ними тільки слідкувати, навчити, як одягатись, як їсти, піти. Мити да? руки і обов'язково. Все, да, да. Ну, це такі загальні правила. Да. Ну, все нічого таке. Такого особливого да? робити да? не да? треба. Да. А все ж таки, а підготувати себе, от доросла людина думає зараз себе підготувати до осінньо-зимового періоду, бо зараз почнеться дощі, холода. Чи треба нам щось робити особливе, чи знов таки не треба? Ну, розумієте? Ну, по-перше, в мене така пропозиція – не нервувати. Це найголовніше. Так, ну зараз це, я так думаю, що одно з головних – не нервувати. Життя триває. Ви готуєтесь до весни, майте, будь ласка, нормальну одежу, взуття. Да? Також годуйтесь нормально. Будь ласка, якщо маєте гроші, їсте м'ясо, їсте овочі, фрукти. Зараз вегетаріанці на вас, так. Да. Ну, це не моя, розумієте, ну, да, імунітет, да. він з кількох, з багатьох з таких звеньєв. Да, нюансів, так. Да. Да. Тому потрібно нормально питатись. О, сюда, а і ви знаєте, що нервова система, вона також бере велику роль в цьому в імунітеті. Тому трошки спокійніше. Потім що ще можу сказати? Ну, все закалятися? Це, ну, не треба кинутися. Пам'ятаєте, раніше завжди казали, треба закалятися. Ну, закалятися не можна зараз зразу ну, якось так. Пішов там пернати сюди. Холодну, да. Якщо хочеш бажаєш, то розпочинай зараз. Це от коли буде прохолодніше море, да, можливо, там кілька хвилин купатися. Потім, ну якби так, ну є правила, вони розписані в інтернеті. Головне, багато. Без фанатизму, да, не треба так якось так різко. Да. І також, ну, лічно я, це тільки моє таке правило. Ну, не потрібно вживати вітаміни, якщо тобі не потрібно. Так. Просто піти в аптеку, дайте мені всіх вітамінчиків, ну, буду їсти. Якби так, ну, не можна. Ну, бачите як, є люди, які, не маючи медицинського якогось бекграунду, вони все своє життя самі якось собі придумали. Ось я роблю це, і мені це допомагає. З однієї сторони, я розумію, що це саме якесь програмування, це якась така пігулочка, в якій нічого нема, але якщо ти віриш у це, от, наприклад,
Є люди, які кажуть, якщо я відчуваю, що я починаю хворіти, я йду до аптеки, купляю собі вітамінку С, там з десяток таблеток з'їв, 2-3 пігулки, 5-10, да. І мені краще. Я розумію, я бачу таких людей, і вони це роблять, і кажуть, що їм краще від цього. Чи можна так взагалі жити і далі, ось по таким правилам? Ну, взагалі не можна, тому що кожний організм – це індивідуальність. Одному, що, ну, ви знаєте, була така, що немцю добре, да, да, то нам та, не дуже. Тому не дуже. Тому не потрібно так робити. І кожен відчуває, кожна людина знає, коли вона захворіла, що робити. Не потрібно йти чогось більш ніж потрібно, да. І, це так. Дуже все просто. Дуже просто, але це потрібно виконувати, да? Якщо хочеш, бажаєш не хворіти взагалі на ці воздушно-капельні, крапельні інфекції, да? В нашому суспільстві немає такої, як культури, носіння маски, да? Якщо це робити силком, да. А якщо людина відчуває, вона не розуміє, взагалі не розуміє, вона хвора чи ні, і може ще йти десь працювати, десь. Ну, купляйте маску, одягніть маску. Слухайте, дійсно, якщо от людина побачить у Європі або там у азійських країнах, наприклад, Японії чи Китаю, завжди так. Ти виходиш і бачиш людей у масках. Ти розумієш, що це не просто хвора людина, це людина, яка вранці відчула себе якось не так, і вона захищає не себе, вона захищає інших людей. Вона вдягає маску, і ніхто не скаже, от, що ти хворий, надягнув маску. Ніхто навіть не хвилюється, тому що вони знають, що якщо людина одягнула маску і вона йде в натовп, то вона спроможня, і вона не дуже хвора, вона не така небезпечна, розумієте? І він, що ця людина хвилюється за оточуючих. Це нормально. Це нормально. Тож зараз, знов-таки, згадайте, що таке маски. Вони повинні бути у кожної людини десь вдома, або там в рюкзачку, або в сумочці, обов'язково. Ну, треба їх змінювати постійно. Але це нормально, коли ти почуваєш себе недобре, вдягаєш маску для того, щоб захистити інших людей, з якими ти спілкуєшся. Заходиш у крамницю, вдягнув маску. Зайшов у офіс, вдягнув маску. Пробачте, мені трошечки зле. Але або зайшов і ти хвилюєшся, тебе якось так страшно. Ти їдеш в громадському транспорті. Будь ласка, в маршрутці. Я розумію, що дуже ж спекотно, але щоб захиститись, тому що в нашій країні, особисто в нашій Одесі, громадський транспорт, він небезпечний. Він не дуже чистий, там, з повітрям, знаєте, скупчений. Так краще, якщо хвилюєшся, одягні там скільки хвилин їхати. 20 хвилин в масці можна поїхати. Можна поїхати в масці. І потім її зняти, викинути і все. Чи дійсно маска захищає? Маска захищає, звичайно. Я не скажу, що епідеміологи вам скажуть, що 100% не. Не захищає нічого. Але трошки вона запобігає, знижує відсоток. Це добре. Ви заспокоїли нас. Ми повинні розуміти, що хвороби все одно біля нас, ми живемо поруч з ними на одній планеті, вони завжди будуть поруч з нами, інфекції завжди будуть знаходити якесь болюче місце в нашому організмі, але треба спокійно до цього ставитися, ковід буде продовжувати жити поруч з нами. Він буде трошечки змінюватися, був омікрон, зараз назва інша – флірт, будуть інші почуття, будуть все інше, але є щеплення, є маски. І головне, є сімейні лікарі, які поруч з вами, якщо відчуваєте себе погано, зателефонували і зрозуміли, що це. Заспокоїлися, не вживаємо якийсь там жменю пигулок, все це зайве. Я дуже сподіваюся, що ми будемо частіше з вами зустрічатися про якісь здорові новини говорити. Краще. Що наші діти здорові, пацієнтів нема, і це добре. Краще. Я вам дякую. Наталія Мовлянова, лікарка-інфекціоністка, доцентка кафедри інфекційних хвороб Одеського національного медичного університету. Дякую, пані вам. Дякую вам. Не хворійте, тримайтеся, українці. Знов-таки дивитися треба і на всі боки, як там почуває себе бабуся, онука, як діти почувають себе. Навчати дітей маленьких мити руки завжди,
Постійно, абсолютно, особливо зараз. Ну і не панікувати. Все буде добре. Залишайтеся з першим міським, ми зустрінемось з вами незабаром. Здоров'я вам, тримайтеся, не нехтуйте сиренами і знайте, що все обов'язково буде чистою, мирною і здоровою Україною.